Друзі, ми продовжуємо ефір «Файного ранку». І от нещодавно студенти Тернопільського національного педагогічного університету їздили на чемпіонати Європи в Іспанію з футболу. І саме от сьогодні будемо говорити про тріумф команди. І в нас є наставник цієї студентської команди ФК Тернопіль ПЕТ університет Василь Івеш, головний тренер та помічник Андрій Івеш. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну от про тріумф. Бачимо, біля мене кубок, десь так бачив по телевізорі, так практично виглядає з Ліги Чемпіонів, там, з Ліги Європи. От. Ну, але є мотивація. Є мотивація на майбутнє, що там хлопці позабирає їх Динамо Київ. От, і наші топові команди, не тільки українські, але й європейського рівня. Тріумф команди, фінал, Іспанія, Мадрид. От хочеться насамперед сказати молодці. І дякуємо. Дякуємо вам, пане Василі, дякуємо вам, пане Андрій. Але хочеться, щоб ви нам розповіли про от з чого все розпочиналося, як ви приїхали. Ви у нас нещодавно були на ефірі. Ми говорили про перемогу на теренах України естонської команди, так що стали переможцями. І після того відправилися на чемпіонат Європи вже в Іспанію. От приїхали в Іспанію з командою. Гарно. От ви мені розказували, поки дивилися мої ефіри, що дуже спекотно було, дуже акліматизуватися було важко. Ну, я вам скажу, що ситуація така, коли ми приїхали з Києва до вас і говорили, що маємо курс на Мадрид. Однозначно, ми тоді розмову мали, якщо ми будемо у фінальній частині, то обов'язково ми прийдемо. Ну, вийшло так, що ми попали одразу до фіналу, і повірте мені, одно, виїхали ми звідси літаком, важка дорога була, 4 години. Прилетіли туди, ну, прилетіли в першій годині ночі, і у літаку об'являють 33 градуси тепла в першій годині ночі. Гляньте, що ми приходимо туди ранком 38-40, на сонці граємо, вода одразу нагрівається, одно, і кожен день ігри, бо тому що було 20 команд, і ви знаєте, студентський, я 10 років був, там вже 9, в принципі, і зараз дуже виріс, і рівень футболу, і футболісти, і відношення, дуже сподобалося. Ну і ті ігри важкі, при тих іграх важких одна ситуація була в нас, що як можна було зберегти команду, від сонця сховати, від температури відновити. Ну і в мене була така команда, як німецькі, де вони приїхали з лікарями, відновлення, все було одно, ми простіше за них були, ну, але повірте, у нас настільки більше була мотивація, що у них шансів не було з нами. Я хочу сказати, пане Василя, от коли, наприклад, ну, я сам з Чернихівців села, от, і коли грає село проти села, от раніше, що був такий маленький, то головна аптечка – це була пляшка води. Так. От, то і то добре. Ні, у нас було краще трошки, ну, але скажу одно, що тут вже вся основна робота йшла на відновлення футболістів на ті ігри. Ну і що скажу вже ближче до футболу, що практично у нас попалася ця зона смерті, так називали. Тому, сильні суперники. Це були хазяїва, які практично вже себе бачили в фіналі. Це була команда з Німеччини, Карлсрухе, яка сильніша за всі три німецькі команди, які там були. Це голландці, норвежці, розумієте, як і 5 команд. І що цікаво, що саме було, що Андрій Васильович мені говорить, ну чому така несправедливість? Це перша команда грає за перше четверте місце, друга за п'яте шосте. І нема полуфіналу, тому що багато. Ну, як ми вже були в фіналі, кажу, вже справедливо, кажу, от бачите, вийшло так, що ми за перше місце граємо. Ви розумієте, вийшли з фіналу важко. І коли ми починали, я футболістам говорив, що хлопці, кажу, ми зараз. Їх біля 700 футболістів було, 520 команд було тих і 12 жіночих. Кажу, ми зараз такі, як всі. Ну, повірте, одно, як доберемося до фіналу, то на вас тут пальцем показувати. Ну, вже в кінці, в фіналі з ними всі фотографувалися. Вже все, ми були вже герої, тому що дійсно команда. Ну, одно, що прикро, попалися з росіянами, хто-небудь тільки не росіяни. Я більше не буду говорити, бо це країна така, що вони і підставки можуть, не все, вони є вони. І приємно, що в фіналі практично вся Європа боліла за нас. Вболівали саме за Україну. Всі стояли, кричали, іспанці ті всі приємно. Іспанці з того всього на гімн України вивчили, так? Так, сльозами на очах, всі це було. А от скажіть, так, пане Василь, групового етапу, як я розумію, не було? Був груповий етап. Зона була, 5 команд, але одно, що груповий етап був такий, що буває так, що перші дві входять команди. Після ми ще між собою, полуфінали, фінали. А тут перша за перше четверте, одразу полуфінал. Розумієте, як і зразу вже все, бо тому що шість ігор буквально за 10 днів. Отож, перша гра була проти якої команди? Голландії. Проти збірної Нідерландів. Так. Ага. І збірну Нідерландів обіграли з яким рахунком? 2-0. 2-0? Да, 2-0. Хто забив? Васильович, хто забив? А, Застовецький з пенальті забив? І Різник вроді, так? Не пам'ятаю. Ні-ні-ні.
Кокман. Понеділок або Кокман, не пам'ятаю, хто там, так? Ну, то не взялись, ми дуже задані. Дуже багато ігор було, так тяжко розумати всі. А от що ви сказали, пане Василю, після першої гри своїм хлопцям? Ну, не зараз поверту, я сказав. Ви знаєте, всі ігри, які в нас були, я собі нотував. І перша гра, я собі занотував такі фрази. Результатом задоволений. Дуже задоволений, бо краще не може бути. І грою так-сяк, но, одно но. Команда не знала, куди приїхала. Ми грали в футбол вольяжний, ми не знали, що тут воно є. І після того всього ми з кожною грою вже приправляли. По-перше, ми прилетіли два дні. Ні стадіону не дають, бо багато команд, нічого, ми на площадці тренувалися. Попробуйте це все. Це був у нас і тренувачний матч такий, і вже був такий, що ми вже влились. Вже після них ми грали слідуючу гру з Німеччиною, да. На, команда хороша. І ви вляєте картину, я вже побачив команду, яка вже була на парадах, яка вже бачив, що з нею не може. Ми наладили ту дисципліну, зробились. Вони знали, що не можна на двір виходити ніде, тільки от ігри і харчування. І вже практично ми случайно німці нам забили за 3 хвилини до кінця. Ну, я думаю, одно може й добре, тому що якби ми від німців вірили, тоді б прорвали з пальцем. А так вийшло так, що ми перші, то значить, що правильно ми йшли тою дорогою. Тим більше, що я займався, бачите, організаційними питаннями, десь там, прес-конференції, тут всюди. А Андрій Васильович з ними сидів в хаті, дивився, де що. Ну і кінець у нас трохи захворіли, бачили, травми получили, там гатала двійний перелом. Руки з тою рукою догрались. Моя сама важка гра була це із турками. Це люди, я не хочу говорити, ми з ними обідали разом, що вони там витворяють. Ну, нам неприємно було одного, і ми з тої злості прийшли. А такі. Що сталося? Ну, не приходять, знаєте, не виховані, знаєте, такі, знаєте, вони на все йдуть, на всяку підність, на тобто провокації, під... знаєте. Ну, десь так, і все важка була гра. Ну і ви знаєте, з ними отримали травму Гатала, бачите, другий тайм дограв двійний перелом. Потім на другий день каже, мені на фінал. Скажи. Зараз йому сьогодні операцію роблять. Ну, мають планують робити операцію, там якісь вставляти шприці, ну там серйозно його проблеми. Просто, як то кажеться, хочеться подякувати тим хлопцям нашим, що як то потом і кров'ю вибрали ці срібні медалі. Через що прийшли, через всі травми, через. Ну і ще не можемо нагадати останній інцидент, де саме важка гра з росіянами. Ми знаємо, що така гра з росіянами. Розумієте, це і дві держави, ми це розуміли. І ви собі уявляєте, в той день у нас стається така прикра ситуація. Один передній захисник, Стрийшин, ранком встаю, 40 температур. Ну що робити? Визиваємо скору. Його забрали, аналіз. Його привезли вже перед ігрою, перед відльотом за 2 години, то під розписку. І не знаємо, що. Розумієте, здали аналізи, зараз звідти ми його привезли вже з літаком, вже в лікарні. Ну, і це випав ще другий ключовий ігрок, який у нас був. Третій понеділок з турками отримав червону карточку, там в стиці суддя право-неправо дав червону і вигнали в нас лице. Практично трьох основних не було. І там ми не та команда, знаєте, що може бути 25-26, ми повезли 18, знаєте як. І десь деякому молодь там не могла. Хоча, я вам скажу одно, що десь... Можливо, якби основні грали, то був все однозначно. Там однозначно, там би, мені здається, що могли і боротися за золоті медалі. Ну, мають разом. Як то кажуть, добре би накидали. Так. Тому що там ми випадали, і дивіться, ми навіть з тим трималися, ми виігрували до день, нам оп'ять той гол забили за 5 хвилин до перерви. Знаєте? І тут от така ситуація була, качелі. Ну і вони, знаєте, як. Ну, я вам тільки таку фразу скажу, ми граємо з ним в футбол, разом сидимо тренуємо. І всіх тренерів поганяли з лавки. Ну за що будемо говорити? Ну, що вони там витворяли, там ми були, ну, то я, мені самого страшно було стояти, та забавити, не знаю. Куди. Ну, отаке, такі вони. Вони нічого не признають, вони не рашать. А який рахунок у фіналі? 4-2. Ну, вже нам забили в додатковий час, 3-2 були, там пенальті назначили, ВАР відвернули в їхню сторону. То вони там кричали. Ну, це таке, давайте будемо говорити про приємне, тому що ми герої. Так, насправді герої. Я хочу запитати, щоб пана Андрія Васильовича, от коли приїхали в Іспанію, коли приїхали з хлопцями, так от зустрічали, от так дивилися інші суперники на саме українську команду, як на кого? Надивилися як на фаворитів чи на таку середню команду? Я вам скажу, що багато таких команд було, з якими я, правда, не був в Польщі. Багато таких команд були, як турки, Німеччина, які вже знають нашу команду. Вони зустрічали нас як фаворитів, лідерів. Але були на цьому чемпіонаті такі команди, які і перші рази приїжджали, і вони ставили скептично, бо Україна – це, як то кажеться, середнячок такий.
Але були такі реально люди, які поважали, які цінували, і вже ще до матчу, ще до ігри вони бачили нас. Не знали, хто приїхав. Не знали, хто приїхав. Ну, насправді, після перемоги нашої збірної України, молодіжної U-20 на чемпіонаті світу, то, напевно, що, я не знаю, всі мали би боятися Україну. Ну, я вам скажу такий варіант, знаєте, як U-20 теж хлопці такі виступили, тут уже, вивіть собі картину, тут у росіян грають студенти, які вчаться 28-30 років. Де такі студенти у нас є? Розумієте як? Це тільки у Росії можуть вони бути такі. І однозначно, що було нам важко. Але взяти перемогу і нашу перемогу зараз тут, приємно одно, що наші вже з Києва мені призвонили, готовили документи, наші діти, це 18 майстрів спорту ми привезли. Круто, це воно. Круто. Ну вже зараз протоколи висилають мені грамоти, готуємо. Я думаю, до перших числих вересня вже дітям віддамо книжечки, що вони вже майстри спорту. Це приємно. Це молодці. Заслуга. Да. І хочу ще раз надати всім нашим телеглядачам. От говоримо про тріумф студентської команди, власне, Тернопільського національного педагогічного університету. Хлопці їздили в Іспанію, грали у футбол і, власне, здобули от таку срібну нагороду, от такий кубок, купа медалей. І, власне, я так розумію, що путівку на чемпіонат світу. Так. Ну, я вам скажу ще одно, що що приємно, ну ми не дуже володіємо і іноземною, але вже мені перевели зараз, що єдина команда, яка виграла всі призи України, ми золото, бронзу і це, і з одним тим самим тренером. Вже приємно, розумієте, класно, це об'явили. Ми просто вже там, не цікаво нам грати. Не цікаво. По-друге, що це і об'явили нам, що на другий рік, листопад, жовтий листопад, місяць, кінці, тільки не знаємо, яка то країна буде чемпіонат світу. Це попадають чотири команди наші. Це ми, росіяни, іспанці і Туреччина. Так. Це вже будемо готувати, вже будемо думати над тим всім. Зараз чемпіонат світу, це ті команди, які того року, бо через рік буде в Китаї. Це вже започаткували одного. І ви знаєте, дуже розвивається студентський футбол, спорт, бачите, і приємно одно, приїхали ми до Києва, ну, це теж був тріумф, бо нас зустрічали так. Коли ви приїхали з Іспанії, так? Так, чотири канали, представники, наш ректор прилетів. А хто ще вам щось? Ну, от, був ректор. Був а ще, ректор. А ще хто привітав вас? Ну, ми не знаємо, які канали. Керівництво федерації студентської ліги, знаєте, канали були, інтерв'ю давали хлопців. Ну, десь там нас годину тримали, знаєте, теж ми вставши. Переліт на годину запізнили, були, вилітали у 2:40, прилетіли, знаєте, година туди, то дуже таке. Ще додавлю Петровича, і, до речі, наші дівчата теж завоювали медалі. Третє місце. А росіянки з зони не вийшли, бо у нас одні конкуренти. Тож 20 команд було. І взагалі по балах, по загальних, ми, можна сказати, вийшли наші Україна дівчата. Приїхала. Та, і дівчата по міні-футболу теж взяли, вроді... В Турції друге, так. Та. По загальних балах, ми, можна сказати, в призових місцях вийшли. Ага. Да. А чи маєте ви якусь інформацію, пане Василь, стосовно того, от, можливо, вже і зацікавилися наші топові команди футбольні, там і Динамо, чи Західної? Ви знаєте, я вам скажу, приємно мені одно, що десь на тому турнірі нашими футболістами дуже фотографувались, хотіли їх бачити, да, ми хороші, показують класно. Мене питали, ну вони всі на контракті. Питали. Ну, більшість людей в Ниві, ну і не будуть переговори зараз вести з тими футболістами, хай хлопці, кажу, я, ну тим, ну переводчика на машку, ну приходять на англійській мові, говорю, того хотіли би бачити, того би хотіли, кажу, давайте, прийдемо в Україну, є у нас служби, зв'яжете з ними, ну, бо то вже не було такий, сів в машину і поїхав. Це людей вже треба це з другої країни забирати. Да, за троїх питали, ну, я не буду говорити зараз, хай вже їм перезвонить, я зразу озвучу. Я хочу сказати, от коли Челсі, лондонська команда, грала проти Динамо Київ, саме на НСК Олімпійському, ну, поступилося Динамо 5-0, і всі так, о, Динамо, Динамо. Ми говорили про те, що просто українська прем'єр-ліга слабша від англійської, це явно, але от тепер говорити, що хлопці грають в Ниві, але виграли в Іспанії, грали у фіналі, то й не така в нас слабка ліга. Тут, можна сказати, навіть друга ліга. Ну, я скажу ще одно, що давайте за останній час, цей рік практично, український футбол мається на увазі юнацький, ну це вже дорослий. Він пішов в тому напрямку і хотіло б все, щоб команда майстрів, ну мається на увазі вищої ліги, розширити до 14-16 команд. Тоді наші б діти мали більше просто. Не 45 мільйонів, 12 команд у вищій лізі, це дуже мало. 16, так. Да. Це всі б наші діти, вихованці грали у вищій лізі. А що грати у вищій лізі, і то ви знаєте, вища ліга це опит, практика, це вихід на міжнародну арену, і тоді ми б ще більше успіхів
пригози. Вже б усі ми росіян обіграли. Все буде добре. Я бажаю вам успіхів і всій вашій команді. Перемога на чемпіонаті світу. Ліце, пам'ятаєте, ми з вами домовилися, були минулого ефіру. Якщо, власне, команда так приїде з кубком, то ви до нас приходите на ефір. Якщо на чемпіонаті світу та сама угода пропонує, ви попадаєте так, фінал, півфінал, ви до нас приходите. З бразильцями в фіналі прихожу до вас. Без питань. Добре, без питань. Дякую. Василій Івгеш, Андрій Івгеш, головний тренер Сенської команди футбольної Тернопільського національного педагогічного університету, а так ФК Тернопіль, ПЕТ університет. Ну і помічник, син ваш. Я не знаю, хто кому допомагає. Так, хто допомагає мені. Я вам дуже дякую. Бажаю вам хорошого та вдалого дня. Наш файний ранок продовжується.